Друзі, ви робите вибір, в яку компанію йти. Подивіться на рекорд, за що вони мають право чарджити, а за що вони не мають право чарджити. Страхова $250. Фліт-менеджеру, сейфті, власнику, це все залежить від розміру тракової компанії. Сідаєш за руль, і компанія, по суті, робить все для тебе. Дуже часто люди недооцінюють цю всю штуку, бо тому що це невигідно. Ось така думка, про яку я давно хотів сказати всім. Для того, щоб класно розказати вам, хто такий овнер-оператор, давайте почнемо з basic. Почнемо з перевозок, як воно все працює, хто перевозить і так далі. Весь цей бізнес починається з виробника. Перше, що в нас є, виробник. Люди, які шипають продукт, відправляють цей продукт шипер. Коротше, шипер. Після того у нас іде брокер, людина, яка допомагає ось цим шиперам відправляти продукцію. Після цього йде тракова компанія, тобто брокер бере заказ в шипера, виробника і дає його траковій компанії. Тракова компанія получає заказ і дає цей заказ компанійському водію або віддає цей заказ овнер-оператору. Взагалі-то овнер-оператор в нашому розумінні це просто людина, в якої є трак. В загальному овнер-оператор це не просто ця людина, це людина, в якої є трак, і людина, в якої є MC номер, тобто повністю повноцінна компанія. От в Америці овнер-оператором називають таких людей. А тепер головна частина – овнер-оператор. От він також получає ось цей вантаж мінус 10 там, чи 12%. В нашій компанії ми ще беремо 12%. Тобто від виробника до овнер-оператора виходить десь в районі 22-30% вартості грузу зменшується. Тобто, якщо вантаж коштує $1000 від виробника, він проходить через брокера і через тракову компанію, то водій чистими получить, якщо просто брати за вантаж, він получить там $780. Ось така штука. Зазвичай це 10% брокер заробляє і 10-12% компанія заробляє. Плюси і мінуси роботи з овнер-оператором. Так як наша компанія спеціалізується, так можна так назвати потім, що на сьогоднішній день у нас овнер-операторів в компанії більше, ніж своїх траків. Давайте почнемо з того, чому взагалі появляються овнер-оператори на ринку, так скажемо, на дорозі. Ми захотіли купити собі свій трак. Я буду сам платити за всі толи, я буду сам платити за фюл, за солярку, буду сам платити за всі ремонти, які будуть зв'язані з моєю машиною. Чому це робиться? Люди хочуть більше заробляти. В загальному прийнято, що овнер-оператор завжди заробляє набагато більше. Не якісь там $100-200 і ти маєш ці всі проблеми на своїй голові. Ні, ти маєш ці всі проблеми, але ті всі проблеми, вони скажуть, окупляються. І так починається дорога навіть багатьох компаній. Перерахую декілька плюсів бути овнер-оператором. Ти можеш свої умови диктувати траковій компанії. Готовий з вами працювати, але мені треба бути кожних вихідні вдома. Я не люблю їздити туди, сюди, там на Нью-Йорк, на Іст-Кост, люблю лише тут кататися. Ми зможемо це так зробити, так як ти хочеш, але ми завжди стараємося пояснити, що ти не можеш тоді очікувати на найбільший гроз в компанії, бо тому що якщо ми говоримо, що в нас в компанії можна зробити $10 000 гроз на сьогоднішній день, але це з умовами, якщо будеш їздити туди, куди заганяє тебе диспетчер, якщо ти готовий на це. Не готовий, хочеш кататися лише тільки на Мідвесті, десь колись там, ти не будеш робити ці топ-топ грози. Компанійський водій вже так не дуже, переважно це вже більше як працівник, і він робить ту роботу, яку йому дали. Також овнер-оператору якісь канікули собі запланував в Колорадо на лижах покататися. Домовився з диспетчером, попередив його, що через там 2 тижні хочу зробити так, туди, то поїхати на вихідні. Тобі беруть груз, наприклад, в четвер в Денвер Деливері на доставку, бо ти хочеш на лижах покататися. Ти береш четвер, грузишся в Чикаго, в п'ятницю ти вже в Денвер, в Колорадо. Ну, основний найбільший плюс – це заробіток. Заробіток в грошах він набагато більший. Це один з наших трачків. П'ятницю водій гарно повідомив нас, залишив нам ноутіс, що він звільняється, бо в нього якийсь там family emergency, ще щось таке сказав. Водій нам дав тиждень ноутісу, що є в принципі не по правилах наших, зазвичай мають казати 2 тижні. Ну все одно, тиждень дав, привіз трачок, все чітко віддав, все добре, все гарно, ніяких проблем не було. І ще, можливо, потенційно колись з ним будемо працювати. Так що ніяких питань до нього немає, всі гроші повертаємо, всі там бонуси, ескро, все, що мали повернути, тому працюємо гарно далі. Коли він вже мав приїжджати до Чикаго, він сказав, що може ще 1 тиждень відпрацювати, тільки щоб ми йому повернули всі гроші. Ми сказали, чувак, не треба, ми вже знайшли нового водія, тому давай допрацьовуй до п'ятниці, ми тобі і так все віддамо і все буде чітко.
зробимо трохи таке маленьке порівняння. Онер-оператор і компанійський водій. В першу чергу треба бути дуже відповідальним і ставитися до своєї роботи дуже відповідально і розуміти, що ви учасник дорожнього руху, 80 тисяч паундів ваша вага може бути там, коли максимально все загружено. Якщо компанійський водій бачить щось, наприклад, колесо надрізане, там ще щось не то, він просто робить цей репорт, відправляє там, скажімо, свою компанію, фліт-менеджеру, сейфті, власнику, це все залежить від розміру тракової компанії. Тоді водій за це не платить. Водій просто це репортує, і компанія вже мусить це все оплатити і з цим зайнятися навіть ремонтом, пошуку майстерні, яка це буде робити. В випадку онер-оператор за це коштами повністю відповідає сам. А вже от чи йому допоможуть з сервісом, тобто знайти цю майстерню, чи там якийсь товінг, чи ще щось, це вже залежить від тракової компанії. Конкретно в нашій компанії ми допомагаємо онер-операторами, поломками, сервісом і так далі. Що я робив, так і в принципі завжди кажу нашій компанії це робити. Ми можемо знайти якийсь там перелік тих сервісів, які можуть надати допомогу з ремонтом, обдзвонити їх, вибрати, наприклад, так, цей сервіс дає там $1000, інший там 1200, той 800, надати цю інформацію онер-оператору і пояснити, як є, там той треба чекати 2 години, цей може зараз приїхати, цей післязавтра, надати цю всю інформацію водію, і водій вже вирішить. Ти купив свій трак, хочеш бути незалежним ні від кого, ти відкриваєш своє персональне ім'я. Як воно буде працювати? Ну, там воно все дуже легко відкривається, дуже швидко. Найголовніше, що тобі треба, це страхова. Страхову ти робиш теж дуже швидко, прикольно. Воно займає, цей весь процес займає декілька місяців, в загальному там 2 місяці, я би сказав. І ти маєш свою повноцінну компанію. Коли ти маєш свою повноцінну компанію, на тебе падає все. Сейфті мусиш робити, мусиш сетапити логбуки, це все класно має бути, маєш слідкувати за тим, біли, слідкувати за білами, робити іфту, робити собі власні свої номера для траку, диспетчувати сам себе або шукаєш вже на аутсорсі якогось диспетчера, який буде робити це для тебе. Акаунтинг, мусиш говорити постійно з брокерами, вибивати гроші з брокерів, робити все можливе, щоб отримати ті гроші. Дуже часто люди недооцінюють цю всю штуку, не розуміють, що брокер може тобі заплатити там $1000, ти щось там провтикав, не прийняв макропоінт, 2 місяці після того тобі на $300 якийсь чардж прийшов або шорт пеймент, тобто не дополучаєш ті гроші. Якщо ти за цим не слідкуєш, ти просто провтикуєш і навіть не розумієш ось цього. В тебе голова на дорозі, в тебе руки на рулі, і тобі дуже важко сильно думати за щось інше. Що є, в принципі, дуже збитковим для тебе, і ти того до кінця навіть можеш і не знати, що це відбувається. Є другий тип овнерів. Люди, які мають просто свій трак і приходять до компанії, до такої компанії, як ми, які вже все роблять для тієї компанії. Оце, я би сказав, що це непоганий варіант. Це досить крутий варіант, коли воно так працює, тому що тебе не болить голова ні за що, по суті. Ти просто довіряєшся компанії, сідаєш за руль, і компанія, по суті, робить все для тебе. Чому тобі, наприклад, інколи краще це робити, ніж, наприклад, коли ти будеш робити це сам для себе? Перше, наприклад, страхова в таких компаніях більших зазвичай дешевша, якщо би ти відкривав сам на себе і для одного траку. Наскільки вона менше, це може бути $1000. Якщо зараз ти відкриєш новий MC, буде страхова коштувати приблизно $15-16 тисяч в рік. А якщо ти приходиш до такої компанії, як ми, це можливо буде там від 10 до 12 тисяч в рік. Тобто вже економія на рівному місці, там декілька $1000 тільки на одній страховій. Друге, зменшення ризиків, коли ти приходиш до компанії, ніж ти працюєш сам на себе. Стається якийсь ексидент, не дай Бог, воно на тебе так сильно не падає, як падає більше на компанію. Тобто ти вже зменшуєш свої ризики. Якщо ти спрацюєш сам на себе, готуйся відповідати за ті ризики. Коли ти відкриваєш своє MC, перших 3 місяці з тобою практично ніхто не хоче працювати. Це таке якісь, насправді ти втрачаєш вже $1000 тільки через те, що з тобою не хочуть працювати. В загальному, коли ти відкриваєш нову компанію, це на початок, перший рік, це безліч витрат. Є овнера, які їздять, а є овнера, які шукають для себе, для своїх траків водіїв. Є овнера, які можуть мати декілька траків. Наприклад, якщо ти маєш 5 траків, ти можеш поставити цих всіх 5 траків на компанію, і компанія просто буде за ними дивитися повністю. І все. Єдине, що тебе буде хвилювати, це чи підійшов водій, чи не дуже сильно підійшов. Який в тому був сенс?
Перший сенс був в тому, що у нас не було грошей, і ми не могли собі, в принципі, дозволити купити десь трак якийсь, навіть якийсь там бушний. Ми працювали в тракових компаніях, ми бачили, як там працюють з онер-операторами, бачили ставлення інших компаній до онер-операторів. Мені не дуже подобалося, як ставляться до онер-операторів, пофігістично чи як, я не знаю. Тобто ці компанії завжди були такі, що в них там 50-60 своїх траків і 10 овнерів. Завжди там шукали водіїв, дуже за тим переживали, щоб водій був там довольний, щасливий. А овнер-оператор вже був поскільки. Там грузи самі кращі, понятно, не хотіли давати онер-операторам. І ми вирішили, що ми можемо почати працювати тільки з онер-операторами і надавати їм класний сервіс. То навіть у нас зараз в компанії десь 30% це є свої траки, а вже 70% це онер-оператори. Чого ми теж так вирішили робити? Бо тому що ми розуміли, що коли ринок дуже класний, так, тоді дуже класно мати і свої траки, тоді дуже набагато більший прибуток. Але коли маркет просідає, ти працюєш з онер-операторами, ти вже теж з них менше заробляєш, але ти теж менше тратиш. Ти платиш, коли ти йдеш до компанії, ти платиш процент за диспетч, але ти би і так його сам платив, якщо би ти відкрив свою компанію. Тобто, дивіться, давайте так зробимо швидку математику. Ти приходиш до компанії, ти платиш процент, ти платиш і ти в районі $350 там в тиждень платиш за різні оці чарджі. Тобто страхова десь, якщо в нашому випадку страхова $250, логбук $55 і Accident Occupational там 38. Тобто, якщо ти будеш мати свою компанію, логбук ти будеш платити $55, як і в нас платиш, Accident Occupational ти будеш платити, як і в нас платиш, страхову ти будеш платити більше, ніж ми платимо, тому що за рахунок того, що у нас великий об'єм, у нас знижка буде набагато краще, ніж в тебе. Тобто, виходить, оцей тижневий чардж у тебе буде ще більше, ніж буде у нас. Окей, тепер ти думаєш, я оунер, я буду платити 12%, мені це не подобається. Давайте розберемося, скільки будеш ти платити, якщо ти будеш працювати сам на себе. У тебе один трак, диспетчер. За диспетчера будеш платити ти. Тобто 3% розраховує на те, що ти мінімум будеш платити 3% диспетчеру. Ти будеш зобов'язаний зробити собі факторинг, тому що ти не зможеш чекати там 50 тижнів, чи щось там 50 днів, кажу, тижнів, щоб отримати гроші від брокера. Ти будеш платити ще 3% на факторинг. За рахунок того, що ти маленький, ніхто не буде тобі давати хороші проценти на факторинг. Це в районі 3%. Тобто 6% ти платиш отак, зразу. 6%. 6% залишається в порівнянні з іншою компанією. То інколи буває, цих 6% покриває тобі сейфті. Ти маєш на себе працювати, ти маєш наймати когось, ти маєш робити іфту, ти маєш робити номера, ти маєш робити ось ці всі папки, ти маєш робити так, щоб в тебе було все чітко. Ось цих 6% ти платиш компанії, яка буде для тебе це все робити. Інколи тобі здається, та я це сам зроблю. Ти провтикуєш там 3 дня, роблячи оцю фігню, за цих 3 дня ти міг заробити там в районі 3000 гросу. І це от тих 6%, які ти будеш заробляти, платити компанії безліч часу. Дуже довго, декілька тижнів, декілька навіть може і місяців. Тобто тут завжди треба думати. Стається accident мінімальний, я би сказав. Приходить тобі біл на $8000. Перша твоя думка буде, я не буду платити, не буду йти через страхову, тому що $8000 не дуже сильно багато. І я не хочу факапити собі рекорд на страховій, тому я краще заплачу з кишені. Якщо ти працюєш в траковій компанії, зазвичай все, що ти заплатиш, це 2500, тому що більше тебе знімати не можуть. Завжди треба прорахувати, подивитися, скільки ти платиш в компанії і скільки ти будеш платити, якщо ти будеш працювати сам. Не бери 1 тиждень, бери рік. За рік ти конкретно вже побачиш, які будуть цифри. Тому що ти думаєш, ага, там за тиждень я там буду $50, а потім ти такий там переплачувати, якщо буду працювати в своїй компанії, а потім ти такий думаєш, а потім там ще один чардж, ще один, а там ще одна фігня, яку я не знав, а треба заплатити там ще одна. Щоб тримати компанію, треба безліч різних штук платити.
за що чарджать тракові компанії, за що вони мають право чарджити, а за що вони не мають право чарджити. Коли ви приходите в тракову компанію, ви підписуєте документи. В кожній траковій компанії повинен бути company policy. Заходіть, відкривайте ті документи, які ви підписали, передивляйтеся кожний пункт. Там прописано, за що кожна тракова компанія може з вас зняти гроші, а за що не може зняти. Якщо у вас є питання по тому, перед тим як підписати, обов'язково запитайте і проговоріть це на орієнтейшені. Якщо ви питань не маєте, все зрозуміло, підписуйте. І якщо ви випадково побачили, що вас зачарджили щось не те, що було прописано в company policy, тоді ви вже звертаєтесь до компанії, компанія має зняти ось такий чардж. Зазвичай воно відбувається ось так. Придуманих чарджів не існує. Якщо хтось щось придумав, вони обов'язково то видалять. Тому дивіться, що там пише, і слідкуйте за тим, що ви підписуєте. Дуже все просто. Завжди забуваю нагадати вам такий маленький нюанс, який я останнім часом почав замічати. Раніше, коли маркет був крутий, всі завжди нам говорили, для чого ви працюєте з овнерами? Овнера – це ж так невигідно, це ж так важко. Я неодноразово це чув не від одного власника компаній, великих компаній. Казали, всі завжди порівнювали, казали, нафіг вам ті овнера, казали, один компанійський трак – це як 3 овнера в компанії. Ну і ми завжди були трошки іншої думки з Віталіком про це. Ми знали, що ми хочемо будувати компанію більше пристосовану до овнерів, а не для компанійських водіїв. Якось так склалося, що зараз все помінялося. Мені інколи так смішно на це все дивитися. Раніше всі, хто говорив, нащо нам ці овнера, зараз всі кажуть, приходіть до нас працювати, приходіть до нас працювати. От мені дуже цікаво, що буде з тими овнерами, які прийдуть в такі компанії працювати, а потім, коли маркет чуть-чуть зміниться і все стане краще на ринку, що будуть робити з ними власники тих компаній, з цими овнерами? Будуть їх звільняти, як звільняли раніше? Бо я неодноразово чув, ми повиганяли всіх овнерів з компанії, тому що це невигідно, вони нам там мозги їбуть і ми не хочемо з ними працювати. Коли, друзі, ви робите вибір, в яку компанію йти, подивіться на рекорд. Чи та компанія взагалі хоче вас використати, чи та компанія хоче з вами працювати і стати вашим партнером. Подивіться на їх бекграунд, подивіться на їхні коментарі, що писалося раніше про них. І тому будьте уважні, куди ви йдете, і подивіться на їхній рекорд, і взагалі поспілкуйтеся з людьми, які там працюють. Чи то компанія дійсно правдива і вона хоче вам допомагати, чи то якась просто така компанія, знаєте, яка для того, щоб її вижити, зараз ось це робить. А тільки прийдуть кращі часи, вони зразу вас пошлють і скажуть, сорі, нам вже не цікаво працювати з овнерами, бо тому що це невигідно. Ось така думка, про яку я давно хотів сказати всім, але постійно забував ось це зробити, але мені здається, воно реально дуже важливо. Маркет поганий, заробітки не ті, які були раніше, і зараз дуже багато чую такого, що власники траків не мають коштів, щоб ремонтувати свої траки, і через це дуже часто їх це випиває з бізнесу. Там має свій тричок, їздить на ньому, а тут оп, зламався трак, каже, блін, треба там 15 тисяч доларів, в мене немає, тому йду працювати на компанійський трак. Ми завжди допомагаємо з цим, якщо в нас є вільні траки, завжди надаємо їх власникам, овнерам, щоб вони могли там попрацювати, заробити кошти, відремонтувати трак і працювати знову у нас в команді як овнер-оператор. Ми допомагаємо з цим без проблем. Найм іде сконцентрований на овнерів. Ми знаємо, що вони люблять, ми знаємо, що їм пропонувати, ми знаємо, як себе вести в різних ситуаціях, ми знаємо, як підносити інформацію, ми знаємо, як працювати з такими людьми. Вони є бізнесмени, вони тут для того, щоб заробляти гроші. І ми їм цьому допомагаємо максимально круто. У нас є безліч людей, які працюють з нами з 20-х років, від початку створення компанії, тому мені здається, це про щось і говорить. Та й в мене з Віталіком вже, знаєте, кажуть, щоб стати професіоналом в якійсь справі, треба потратити в районі 10 тисяч годин на це діло. Я от порахував, досвіду в траковому бізнесі у нас вже не 10 тисяч годин, а 20 тисяч годин. Тому мені здається, щось там ми і знаємо.
давайте я вам трохи розкажу ще такі, нюансики, коли ви вже працюєте, купили трак, вирішили, наприклад, вирішуєте, в яку компанію почати йти працювати як овнер. Наприклад, якщо би вам було цікаво працювати з нашою компанією Load & Go, я вам розкажу, які умови для овнерів у нас. Дивіться, ми знімаємо 12% від гросу. Я знаю, що зараз безліч компаній знімає 10% від гросу, але це все тільки через те, що їхня необізнаність, знаєте, компенсується тим, що вони трошки менше знімають грошей. Зазвичай такі компанії – це маленькі компанії, які ще не виросли, про яких ніхто не знає. Вони хочуть, так як і ми раніше хотіли, наймати людей, і на яких вони будуть вчитися. І тому вони дають завжди менший процент. Ми беремо 12%, тому що у нас вже все схвачено, ми знаємо всі нюанси, ми в бізнесі не перший рік, ми робимо гарний сервіс, у нас топові диспетчера, у нас топові сейфті, у нас топові аккаунтери. Ми знаємо від А до Я конкретно, що, як робити в певних ситуаціях. Наступні чарджі, які у нас ідуть, це $330 в тиждень, які ми ділимо на такі штуки, як страхова, карго і liability, і логбук. $55 за логбук, 24/7 сервіс і все. Решту це вже додаткові штуки, які, в принципі, ви можете зробити самі для себе, але якщо б ви хотіли, ми для вас це також зробимо. Моя рекомендація робити це все інше самому, тому що воно виходить для вас дешевше. Наприклад, таблет. Якщо ми вам даємо компанійський таблет, ми знімаємо $15 за нього в тиждень. Якщо ви знайдете його самі, він буде вам коштувати одноразово $200 пеймент і там якихось пару доларів в місяць за інтернет. Зазвичай ми всім рекомендуємо, купуйте свої таблети, один раз купите і будете мати назавжди. Ось це такі основні нюанси, якщо б ви, наприклад, вирішили працювати з нами як овнер-оператор. Скільки займає, наприклад, ця вся орієнтація і так далі? Один день. Ви приїжджаєте до нас зранку і ввечері ви можете вже брати груз. Але це з урахуванням того, якщо ви здасте драг-тест завчасно перед тим, як приїдете до нас в офіс. Ви нас просто попереджуєте, ви кажете, я буду з вами працювати, заповнюєте деякі документи онлайн, ми вас висилаємо на драг-тест готовий, і ви тоді приїжджаєте до нас в офіс. Якщо ви знаходитесь в іншому штаті, ми вам ще й відправимо всі документи, логбук, щоб ви приїхали до нас в офіс з грузом, а не просто так пустим. Коротше, різні схеми є, дзвоніть нам, ось номер, підписуйтеся, дзвоніть, розмовляйте, ми вам будемо давати безліч інформації від А до Я, ми не жаліємо інфу, тому давайте. Якщо комусь цікаво, приєднуйтеся.